Другий будній день поспіль в класах Залужанської ЗОШ ні душі. Таким чином, батьківський комітет школи продовжує протестувати проти незаконного призначення тимчасово виконуючого обов'язки директора навчального закладу. Не реагує адміністрація Мукачівська, що ми не згідні з тим рішенням, яке вони представили нам керуючого директора школи нашої. Прийшли за 2 хвилини, представили зовсім другу людину. Звідки ми знаємо, хто він? Чого нам не розказали людям, населенню, хто він є? Ми своїх дітей відпускаємо до школи. Чого я рахую так, що на такій керівній посаді має бути грамотна людина, яка попрацювала хоча б 10 років чи 15 у нашій школі, все були заслужені вчителі. Обуренню батьків немає меж. Кажуть, єдине, чого вимагають, так це проведення відкритого конкурсу. Однак їх побажання і обурення залишають поза уваги. Цього би не було, якщо б вони прислухалися. Хай буде законно, хай буде конкурсна основа. Завуч школи Анна Іванівна Ленділ передзвонила в освіту, сказала, що діти не з'явилися на школу, урок, навчальний процес зірваний. Я взяла трубку, зі мною спілкувався заступник освіти Ващенок. Він сказав, що ми вже не їдемо туди. Ну чому ви дітей не пущаєте? Нам не треба, аби ви не їхали. Нам треба, аби ви зробили конкурсну основу. По закону 1,5 місяця дається на цей процес. І коли буде, призначайте його, давайте його кандидатуру. Ми нічого не маємо. Давайте, най він іде. Виграє він конкурс, буде директором. Більше того, батьки запевняють, новопризначений ТВО директора школи не тільки ніяк не реагує на зірваний навчальний процес, а й взагалі не з'являється на робоче місце. Він казав, що він туй буде, він прийде. Він повів так колективу, що мені батьки, я з батьками не роблю, я з вами буду робити, з колективом шкільним. Но. Він спить і видить себе той директором. Розібратися та врегулювати ситуацію намагався і сільський голова. Та навіть його спроби залишаються марними. Приходили вже і були той голова районної ради Михайло Іван Петрович, і був голова райдержадміністрації Сергій Володимирович Айдай. Ну, на жаль, Сергій Володимирович чомусь не хотів прислухатися до думки жителів і вчителів. Я надав запитання, коли був Сергій Володимирович, з якої причини цю людину зняли, яка виконуюча обов'язки, Галько на даний момент, Галько Наталія Михайлівна. І чому того призначили? Ну, він і так чітко відповіді не віддав, не сказав, зібрався, пішов. Ну, менше з тим. Я би хотів, щоб якби найшвидше, найби зробили на конкурсній основі, як то по тій процедурі є. На цьому батьківський комітет зупинятись не збирається. Кажуть, якщо і цей метод протесту районна адміністрація проігнорує, збираються заблокувати автошлях.